Вже на цих вихідних одесити відчули чергове послаблення так званого «сухого закону», який діяв на території Одеси та Одеської області від початку війни. Таким чином, 14 травня на полицях магазинів з'явилися всі види алкогольних напоїв. Їх продаж дозволено у період з 9 ранку до 6 години вечора. В Одеській обласній військовій адміністрації зазначили, що й надалі суворо забороняється продаж алкогольних напоїв військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, а також представникам військових формувань та правоохоронних органів. Нагадаю, що сухий закон в регіоні запрацював з 1 березня. Його перше послаблення одесити відчули 1 квітня, коли дозволили продаж слабоалкогольних напоїв.